Покажи только кастрюлю з борщем. А що, ви вже речі запакували, да? Блін. Борщик забули. Все, машина на. Все, то чекайте мене. Так, отут наші речі. Ми подивимося, скільки. А, так мало. Сказав, багато буде. Ти що? Сказали, на дивани місце ставлю. Ой, така класна фішка. Ідемо, ідемо. Клас, ціни. Трохи світи мене освітляє. Так, взагалі мало-мало-мало. Може, покажи дахів, Так, ось Любомир, Денис і все, і ми поїхали їх вас зустрічати там. Ну і все, не спішіть там. Так, ну що, приїхали ми. Ось як це все. Тут вже, тут вже нічого немає практично. Так, тут трохи речей. Це не все. Так. Тут трохи речей. Так, тут унітаз робить. Так, тут вже занесли певну машинку. Що тут уже? Тут все не наше. Тепер будемо далі. Так, двері ставлять. Підожди, давай дивимося. Тут, тут, що тут? По один їх роблять. Ось тут речей це кухня. Це все так. Не запущено, так? Ну, я бачу, він у свою ціну попадає, щось таке. Тут тут дирочка для оцього. Для... Ти що? Так круто. Так, пішли, дивіться. Тому не розумілося, а я... А я кажу, я йому плачу, кажу, яка різниця між вами і ним? Він теж, якби, я тут самий. Так, дитяча, ось наші іграшки. Іграшки. Ну, як так розібратися? Ні, є побільше вважаємо, ніж той бурку. Так, я сміттєвий між... А я тут, да, добрий день. Так, що тут? Сам на ресторан не засняв. Ага, так, кафе. Водка, папіроси. Да, це не може. Так, ліжка, ліжка. Копчик. Треба тут розражати. Ти довго ще будеш, Кот? Та ні, ну мені ж по времени. Ось так все це виглядає зараз. Ось так ми зараз переїжджаємо. Це все такі сумки-клунки. Круто! Я думав, що ти мене підкинеш. Що ти сам можеш? Ти сам нічого не можеш. А ти скільки тут надовго остаєшся? Не знаю. Так, ось наш перший день тут. В новому нашому будинку. Ми тільки вже пообідали, вибрали з собою борщика. Ось наш смачний борщик. Ням-ням. Поїли ми борщик, зараз і далі продовжуємо розкладати. Зараз буду мити посуд, тут вже все є, водичка. Зараз робить бойлер, поки що в мене водичка тут тепла. Мити. Класна плита індукційна колись. Треба буде ще її познімати. В общем, отак ми живемо зараз. Отут у нас коляска. А тут ще буде полочка вішатися. У наша вода захована. Так. Аж тут плитка наша обривається. І далі починається будівельний майданчик. От, до речі, двері наші. Це поставили двері. Оце речі, які ми тільки що собі привезли. Зараз будемо тут розбирати. Класно, Любомир? Для дошки Юмінова треба буде почепити. Якось так. А, там, до речі, зверху роблять. Пішли подивимося, що там робить зверху. Ось підемо глянемо, що там зробить зверху. Там повинні чіпляти бойлер і роблять нам парилку. Ось так. Ось так воно виглядає. Ось знімай, скрита камера. Ну що, як у вас тут успіхи? Як успіхи? Як дядя Коля знову тут. Як я контролюю. Не стоїть чи бойлер? Він лежить поки що. Де він лежить? Я наливаю. А, він уже тут витягнутий. Круто. З рулетка. А Вадим де? Вадим пізніше прийде.